Скільки людей долучиться до маршу спротиву капітуляції 14 жовтня та які вимоги висуватимуть до президента Володимира Зеленського? Про це говорили на прес-конференції організатори маршу, який запланований у День захисника України. Більше знає кореспондентка 5-го Олена Соловйова і розкаже деталі. Олена, вітаю тебе. Тож, яку кількість людей очікують організатори? Вітаю, Аню. Як зазначили організатори маршу спротиву капітуляції, нинішня прес-конференція, вона не була запланованою, а виникла спонтанно, як відповідь на ті тези, які під час вчорашнього прес-марафону озвучував президент Володимир Зеленський. Деякі з ветеранів, вони були там і також задавали свої питання главі держави, відповідями залишилися незадоволені. Йдеться про реалізацію так званої формули Штайнмаєра, обурило ветеранів те, що немає чіткого розуміння, як саме все буде відбуватися, те, що вибори на тимчасово окупованих територіях пройдуть без підтримки наших військових, також обурює ветеранів заплановане розведення сил, відведення наших військ, зокрема від Золотого, де це становить загрозу для людей з чіткою проукраїнською позицією, яких там, за словами учасників прес-конференції, дуже багато. І загалом вони вважають, що ці домовленості, вони є нічим іншим, як здачею українських інтересів. Також організатори маршу супротиву капітуляції, вони наголошують, що виступають не проти мирного врегулювання, а проти тої ціни, яку пропонується нині заплатити лише за можливість продовжити переговори. Що ще кажуть? Давайте послухаємо. Вибачте, я не вірю, що КПНщик переграє КДБшника. Ось на таке ти ніколи не можеш піти від нашого імені. Якщо ти підеш на осе від нашого імені, ми будемо вважати, що ти не президент України, а зрадник. Попросив його, щоб він передав пану Богдану, що він має вибачитись перед ветеранами за 6 число, коли він написав і там якийсь скріншот надуманий, який йому підтасував. Вибачте за те, що там проплачені всі люди прийшли і такі інше. Пан президент сказав, що він передасть це Богдану. Хочу зауважити, що поки вже пройшло скільки? 2 дні, ми вибачень не чули. Я закликаю людей, ветеранів, 14 числа вийти на марш, ні капітуляції. Щодо самого маршу, то збиратися планують почати вже о 15:00 біля парку Шевченка. Там сформують колони, їх очолять ветерани війни на Сході. Далі хода рушить на Майдан Незалежності, де планується провести віче. І вже звідти марш направиться до Офісу Президента, де пройде деякий перформанс. Що саме там відбуватиметься, поки що інтригу організатори зберігають, а от основні вимоги маршу, вони не є секретом, вони є незмінними. Які саме, давайте послухаємо. Основні вимоги цієї акції – це заборона впровадження особливого статусу для ОРДЛО чи будь-яких інших регіонів України, тому що це тільки шлях до нашого розвалу. Це заборона впровадження амністії для бойовиків так званих ЛДНР. Це заборона відведення українських військ на лінії розмежування. Це заборона проведення виборів до будь-яких органів влади чи самоврядування на території ОРДЛО до отримання повного контролю по всьому кордону російського кордону. Як зазначають організатори, за досвідом маршу захисників України, який відбувся у столиці на День Незалежності, то на марші спротиву капітуляції людей має бути не менше, а це кілька десятків тисяч учасників. Вони їхатимуть з різних областей України, також паралельно заходи пройдуть і в інших містах. Також, як наголошують організатори маршу, усі заходи 14 жовтня – заплановані ними, вони пройдуть виключно під національними прапорами, без будь-якої політичної символіки. Студія.